педагог, від якого краще триматись на відстані або просто бігти. Друзі, вітаю, мене звати Денис Шаповалов, я психолог і ви на каналі «Батьківська кухня». Хочу з вами поділитися двома важливими, на мій погляд, дуже важливими ознаками педагога, від якого краще триматись на відстані і не мати з ним справи. На жаль, такі зустрічаються. І нещодавно одна з моїх клієнток поділилася історією саме про такого педагога. І так, ознака перша. Педагог дає цукерки дітям на уроці своєму задля того, щоб вони себе або краще поводили, або це нагорода за примірну поведінку. Справа в тому, що у педагога є дуже багато інструментів педагогічних, які дозволяють йому тримати урок, тримати дітей у певному настрої, створювати певну таку атмосферу учбову, яка сприяє тому, щоб діти отримували нову інформацію, робили щось корисне для себе, розвивалися. І цукерки тут – це дуже, на мій погляд, дешевий трюк. Тим більше, що зараз багато дуже різних видів алергій, які не всім дітям дозволяють їсти солодке. Друга ознака – це коли педагог розмовляє з вами після заняття і каже вам ось такий текст. Будь ласка, порозмовляйте зі своєю дитиною дома, він мені дуже заважає на уроках. І це я вам навів приклад ще дуже м'якого тексту. Буває і погірше, але у такому приблизно векторі. Справа в тому, що коли діти перебувають на уроці, педагог може з ними справитися, якщо якась виникає така ситуація, складна, назвемо її так, набагато краще, ніж батьки. Тому що педагог бачить дуже багато дітей, в нього є певний досвід, а батьки частіше бачать тільки свою дитину. І тому, якщо педагог не може впоратися з дітьми і не може тримати дисципліну, у педагога на уроках з'являється якась дитина, яка йому заважає, і він, щоб якось завадити цьому, обирає такий спосіб, що я побалакаю з батьками та просто попрошу їх, щоб вони порозмовляли вдома з дитиною і потім приведуть мені дитину. Після розмови вона стане зовсім іншою і в мене на уроці не буде проблем. Ні, це не вірно. Ця проблема мені, до речі, зрозуміла. Тому що коли, наприклад, психолог навчається, він не бачив ще жодного клієнта, він тільки навчається, йому вже кажуть, слухай, якщо в тебе будуть проблемні моменти з клієнтами, або, може, з якимось клієнтом ти відчуєш, що ходиш по колу, ти можеш звернутися до супервізора. Це досвідчений психолог, який тобі допоможе у твоїй роботі. Коли навчається педагог, такої супервізії не передбачається. І тут все залежить від того, у якому колективі працює педагог. Якщо педагог дитячого садочку або школи, і це державна установа, то він приходить на роботу, і там завжди є більш досвідчені, і не один, з ким можна порадитися. Якщо це приватна установа, то там все залежить від власника. Якщо власник розуміє, що проблеми є, він слухає своїх підлеглих, своїх педагогів, він їм організує якісь, можливо, семінари, можливо, запрошує якогось досвідченого педагога, щоб він поділився своїми секретами майстерності. Тобто він зацікавлений, він слідкує за цим. І педагоги-новачки мають змогу не просто працювати, не просто здобувати якийсь досвід, а здобувати його якісно, тому що є, так би мовити, наставник. Оці дві ознаки – давати дітям цукерки і розмовляти з батьками так, що порозмовляйте зі своєю дитиною вдома, щоб вона себе вела краще, я вважаю, що це ознаки педагога-новачка. І з цим треба працювати не батькам, а треба працювати тим, хто з цим педагогом поряд. Або керівництво цього педагога повинно за цим слідкувати, щоб такого не було. Тому, якщо ви побачите такі ознаки,
якщо ви побачите, що ваш педагог робить щось з того, що я зараз вам тут розповів, я вам раджу не вводити дитину до такого педагога. Ну, звісно, у вас є право побалакати з педагогом, і якщо він вас почує, можливо, його досвід буде складатися з ваших зауважень, якщо він їх візьме у роботу і, ну, вибачте, тупо загуглить оці штуки, про які ви кажете, і щось на цю тему почитає і почне якось виправлятися, ну, це буде добре. Але, на жаль, таких історій я не чув. Якщо у вас є якісь ознаки педагога, від якого треба триматися на відстані, які я тут вам не назвав, будь ласка, пишіть в коментарях, обов'язково почитаю і відповім. Дякую за перегляд. До зустрічі.